Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами! Доброго раночку, любі телеглядачі! Сьогодні ми разом з Вікторією традиційно підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І я думаю, ви вже помітили, що у нас якісь незрозумілі речі зараз є у студії. Що це за аксесуари, вже готова розповісти моя колега Вікторія Скубацька. Вікторія Скубацька, що це за пляшки? Дивись, насправді все просто. Кожного ранку ми з тобою розминаємо наші м'язи. Але я придумала, як це можна зробити цікавіше. Ось, наприклад, якщо ви давно мріяли відвідати спортзал, але у вас все немає часу, то ви можете зробити спортзал прямо зараз у своїй кімнаті. Ось що для цього потрібно? Ми дамо декілька лайфхаків. Галю, перший лайфхак від тебе, так? От твоя порада. Ти придумала використовувати ось такі бутилочки. Можна робити різноманітні пляшечки, так? От. Так, такі пляшки для того, аби замінити гантельки. Якщо, наприклад, у вас їх немає, або ви не готові зараз витрачати певну суму коштів для того, аби придбати ці гирі, скажімо так, ну, або маленькі гантельки, ось, то можете замінити саме таким чином для того, аби підкачати свій біцепс. Галю, ну і біля тебе стоять великі 5-літрові пляшки. Так, покажи їх. Так, ось вони. Ось уявіть собі, любі телеглядачі, що тут у нас вода. Так, ви можете також туди наповнювати ці пляшки не тільки водою, а, наприклад, землею, піском. Ви можете... Це ми для чоловіків, слухай, якщо землею наповнити або піском. Ні, ти можеш, наприклад, половину наповнити. Так, звісно, от... Всередина допоможе вам регулювати складність, тобто якщо, наприклад, у гирях це там можна вибирати скільки кілограмів, так, 3-5 там, то у цьому випадку ви можете собі починати трошки з меншого, так, небагато насипати, а вже потім з часом додавати і ускладнювати рівень своїх тренувань. Так, а ще за допомогою таких пляшок можна зробити штангу. Так, так, дивись, я зараз давай продемонструємо, як це буде. Дивися, допоможи мені в цьому. Чесно кажучи, ти, ну, знаєш, мені здається, треба зазначити нашим телеглядачам, що тут не обійтися без клейкої такої стрічки для того, аби прикріпити наші пляшечки сюди, щоб вони не рухалися. Так, і можна таким чином знову ж таки качати свої м'язи. Так. Ну ось такі невеличкі вам поради від нас. Давай, буде, неси Галя воду. Правда, без води, тут, ну, я понесла. А я хочу сказати телеглядачам, що завдяки таким речам ви не пропустите жодне тренування і, звісно, можете регулювати собі складність, використовуючи різний літраж пляшечок. Так, а ще вдома можна купити в будь-якому спортивному магазині спеціальні амортизатори. Це теж буде домашній спортивний зал. До речі, я спробувала на собі використання оцих саме амортизаторів і вправи вже готова показати вам просто зараз. Тож дивимося. Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо серію дівчачих зарядок, ранкових зарядок. І традиційно в цьому нам допомагає наш тренер Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, що сьогодні ми будемо робити? У нас є такі амортизатори, м'ячик. І м'яч, медбол, він там з якимось навантаженням, так? Люблю дівчачі зарядки, просто це гарно і корисно. І для здоров'я жінок і чоловіків. І для тих, хто робить, і для тих, хто дивиться. Дивіться, гарний контент. Ми використовуємо амортизатор для, по-перше, навчання присідання, так? І активізації ще м'язів, які будуть відповідати за те, щоб ми цей амортизатор розтягували. М'яч – це додаткове навантаження, і плюс він допомагає правильно тримати руки, розподіляти вагу тіла. І амортизатор у нас має бути трішки вище коліна. Так, абсолютно вірно. Ми одягаємо його так, щоб не чіпати надколінник, тому що надколінник достатньо така структура ніжна, не потрібно на нього нічого одягати. Ми одягаємо амортизатор прямо на надколінник. І так, почнемо ми з того, що почнемо присідати з амортизатором. І ми будемо це робити не швидко. М'яч тримаємо біля грудей, лікті виводимо вперед. Це нам потрібно для чого? Щоб опустити лопатки вниз, відкрити шию. На вдих ми присідаємо, коліна розводимо в сторони, п'яточки залишаємо на місці.
На видих піднімаємось і виконуємо 10 повторів. Вдих, видих, п'ятки на місці, таз назад. Як наче ми сідаємо на стілець, який знаходиться десь там позаду. Окей. Не поспішаючи. Якщо нам легко, ми можемо ще з вами використовувати різні модифікації цієї вправи. Наприклад, на вдих виводити м'яч вперед. Це дасть додаткове навантаження на спину і на сідниці. Або так само на вставанні виводити м'яч над собою. Присісти, присісти і виштовхнути його. Присісти і виштовхнути. Тобто ви можете варіювати? Можемо варіювати різну роботу з правами. Окей, чудово. М'яч зараз покладемо і попрацюємо ще з амортизатором далі. Упор на ліву ногу, а праву поставимо на носочок. Він нам дасть змогу ще попрацювати над сідницями. На видих ми виконуємо відведення ноги. Треба максимально ногу. Як тобі буде зручно, але, ну, дивіться, так працюємо, щоб не нахилятися на свою ногу. Ми працюємо з кульшовим суглобом своєї правої ноги тепер, да? Відчуваєте, що м'язи працюють, а ліва у нас стабілізуюча нога. Тепер міняємо ногу і поїхали. Я буду боком показувати, що ми тримаємо. Невеличкий нахил вперед, обидва коліна трішки зігнуті. Можна робити, наприклад, невеличкі пружинки вгорі. Раз, два, три і вниз. Раз, два, три. Як там сідниці? Прекрасно. Щось працює? Чим ширша посмішка у дівчини на вправі, значить сідниці працюють більше. Чудово. Так само ці всі вправи можна робити підходами. Але так як навантаження невелике, можна робити одна за одною, одна за одною, одна за одною. Тепер більш складна вправа. Піднімаємо ногу в правому коліні. Руки ставимо маршові такі. Так. І тепер ми будемо правою ногою крокувати назад, робити випад і вставати знову. Вдих, видих. Вдих, видих. Амплітуда обмеження, щоб амортизатор з вас не зіскакував. Вдих, видих. Або залишити ногу позаду, поставити руки вперед і поприсідати двома ногами. Раз, два. Коліна розставляємо в сторону. Для того він нам і потрібен. Так. Для того, щоб утримати коліна і не було скручування. Чудово. Так, 10 разів ми 10 таку вправу робимо. 10 разів кожна нога в 3 підходи. Чудово. Є. Тепер з амортизатором ми зробимо роботу вперед. Йдемо на килим. Я покажу, як це на боці. Лягаємо на бік. Сідаємо на свою ногу і випрямляємо другу ногу. Ось так. Рука на пояс. Опорна рука на пояс та вперед. Тепер він має завдання підняти таз і відвести ногу. Спробуємо зробити це разом. Піднімаємо ногу з тазу. Раз, і два, і невисоко на кількість повторів. 15-20 повторів підходів. Добре. Чудово. І роботу з сідницями можна зробити упор на коліна і лікті. Вирівняти спину. Постав ногу на п'ятку. Нога на ногу. Стопа на стопу. О! І ця стопа в тебе буде йти вгору. Раз. І два. Вирівняй спинку. І буде красиво стоїть. Три. З ліктів. Красиво. З ліктів. З ліктів. На ліктях. Є! Давай. Видих. Класно. Класно. П'яткою вгору. Зараз гарно робиш. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Роби тройки. Три. Два. Один. Повернули. Давай ще. Три. Два. Один, повернула. І ще. Три, два, один. Супер! Піднімаємось. Знімаємо амортизатор. Так, де можна взяти такий амортизатор? Можна йому власноруч зробити? Ні, краще в будь-якої крамниці купити набір. Їх можна купити з різним обтяженням. Та? Повибирайте, де вам зручно і можете зробити це. Це амортизатори для ніг, а також є амортизатори для рук, які допомагають робити різні відведення, працювати з м'язами рук. Ну, це вже в наступній передачі я вам покажу. Ага, прекрасно. Ну що, чекаємо наступну програму і ми будемо продовжувати серію дівчачих зарядок, тож залишайтеся з нами.
Сподіваюся, що після такої активної зарядки ви вже розім'яли свої м'язи. А ми поспішаємо повідомити вам кулінарні новини. І що ви могли подумати? Є така дівчинка-китаянка, яка дивує мережу своїми надздібностями. А все тому, що вона готує їжу на офісному обладнанні. В інтернеті, власне, стає популярним саме це відео, коли жителька Китаю готує різні страви в офісі, використовуючи підручні предмети. Вона бере усе, що бачить, скажімо так, під рукою. Дерев'яні предмети, системний блок, праска. У своїх експериментах вона смажить млинці, смажить м'ясо, готує попкорн і навіть готова продемонструвати декілька вишуканих страв. І все це використовує, нагадаю вам, з офісних підручних матеріалів. Так, ти знаєш, нещодавно ця китаянка просто вразила всіх своїм відео про те, як вона розповідає все це, як вона показує, і всі були здивовані. Так само нещодавно вчені дослідили, які продукти харчування не варто вживати на роботі. І перший з них – це кава. Якщо ви зловживаєте цим напоєм, замість бадьорості ризикуєте отримати головний біль і виснаження. Застерігають із зловживанням на робочому місці смаженою їжею. Захоплення нею може не лише зіпсувати фігуру, а й погіршити вашу працездатність. До цього списку також вирішили додати вуглеводи, які містяться у макаронах, білому рисі та білому хлібі. І можуть викликати втому, тому їх також не рекомендують їсти на роботі. А ще, як виявляється, солодощі – це ворог уважності. Різке підвищення рівня глюкози в крові заважає мозку сконцентруватися. А часто вживання солодкого призводить до постійних стрибків глюкози, і саме через це погіршується пам'ять. Так, і звичайно ж банани – фрукти, які мають високу поживну цінність, але в раціон їх вживання краще обмежити. Адже триптофан, амінокислота, яка міститься в бананах, виробляє мелатонін – гормон сну. А також є магній, що розслабляє м'язи, тож ви на своєму робочому місці можете навіть заснути. Ми рекомендуємо вам все ж таки якомога у меншій кількості їсти ці продукти, тому що на роботі потрібна пам'ять, увага, варто сконцентруватися. Ось, ну а щоб не виникало все ж таки таких казусів, наш майстерний Андрій Крижанівський вже готовий вам підказати, що варто приготувати на сніданок. Доброго ранку, Черкащину! А сьогодні я хочу розповісти про те, як можна приготувати м'ясні мішечки з начинкою із сиру та грибів. І зробимо ми ці мішечки у вигляді таких своєрідних бутербродів. Для приготування мішечків нам треба буде взяти свинину або ж яловичину. Свинина, скажімо так, більш доступна. Ми будемо використовувати корейку, як кажуть у народі, биткову частину. Тобто це буде частина м'якоті із спини, яка готується дуже швидко і вона має дуже мало з'єднувальних волокон, тому вона буде надзвичайно м'яка. Крім цього, будемо використовувати часник. В процесі запікання часник втратить свою гостроту, залишиться тільки приємний аромат. Крім того, будемо використовувати консервовані гриби. В даному випадку це печориці. Якщо у вас є білі, чи зеленухи, чи опеньки, чи маслюки, можете використовувати також і їх. Найголовніше, щоб гриби пройшли теплову обробку. Тобто, якщо ми будемо використовувати свіжі печориці, в процесі теплової обробки вони будуть зменшуватися в об'ємі. І таким чином ця начинка у нас буде не така вже, скажімо так, цупка. Крім цього, ми будемо використовувати ще і твердий сир. Приблизно 75 грам твердого сиру. Ну, безперечно, сіль та перець. В начинку будемо додавати свіжу зелень. Ну і також, оскільки ми кажемо про те, що це в нас будуть такі своєрідні бутерброди, то ми ще будемо використовувати або ж батон, або ж булку. Отже, почнемо приготування, власне, з чого? Ми беремо корейку, і з однієї сторони на корейці завжди є ось така плівка. Ця плівка досить цупка, і нам треба її позбутися. Тому ми будемо цю плівку зрізувати ножем. Зачищаємо повністю корейку, і вже після цього будемо нарізувати її на порційні шматки.
після того, як ми зачистили корейку, ми повинні нарізати її на порційні шматочки. Ось такі, скажімо так, медальйони, десь приблизно 1.5 сантиметра шириною. Потім ми будемо ці медальйони відбивати, і у нас будуть гарні такі відбивні, але тоненькі. Що ми робимо далі? Беремо харчову плівку, застилаємо дошку, перекладаємо сюди шматочок м'яса, ну і традиційно між плівкою ми будемо його відбивати і формувати у вигляді круга. Коли ж ці відбивні ми от підготували, вони між плівкою в мене лежать, для того, щоб було зручно їх формувати. Тепер ми займаємося начинкою. І гриби ми повинні дрібненько порізати, для того, щоб у нас була така однорідна начинка. Гриби в мене стерилізовані. Як я вже казав, вони пройшли теплову обробку, і вони в процесі приготування не будуть зменшуватися у об'ємі, що для нас найголовніше. Тому кожен такий невеличкий грибочок я перерізую на 4 частинки. І потім, крім грибів, ми будемо ще підготовлювати зелень, часник та твердий сир. Щодо сиру. Сир ми будемо терти на крупній терці і будемо змішувати разом із підготовленими печорицями. Тепер ми будемо змішувати начинку. У миску перекладаємо підготовлені печориці порізані. Сюди ж додаємо також тертий сир твердий. І тепер ми повинні сюди додати свіжу січену зелень. Тобто зелень промиваємо і старанно січемо. Зелень додаємо в ту ж саму миску, а от часник ми не будемо перекладати сюди, часник ми будемо перекладати на кожний шматочок нашої відбивної, нашого мішечка, тому часник ми поріжемо тоненькими пластинками. Що ж, всі складники підготовлені, а тепер ми повинні перемішати начинку, при необхідності додати солі. Ну, я знаю, що зазвичай то сам твердий сир дає ту сіль, яка необхідна. Часник у нас порізаний. Підготовлюємо ми також сіль та перець. Хоча у мене велике бажання замінити перець все-таки на чорний кмин. Чорний кмин – це така цікава пряність, яка має дуже пряний смак, вона досить таки гостра, і вона досить красива, оскільки вона чорна, і вона досить лікувальна. Тому я думаю, що в цьому рецепті ми все ж таки перець, суміш перців замінимо на чорний кмин. Цей чорний кмин ми будемо посипати поверху начинки. Для того, щоб запекти наші оці мішечки, ми повинні підготувати форму. Надзвичайно зручно, якщо у вас є форма для мафінів, для кексів. В цю форму ми можемо перекласти наші мішечки, в цій формі будемо запікати. Якщо у вас раптом немає такої форми, не засмучуйтеся, достатньо того, щоб у вас була просто харчова фольга. Тоді ми можемо відірвати шматочок харчової фольги, скласти його 4 рази, щоб він мав таку щільність. І відпресувати ту ж саму форму на маленькому салатнику. І ми створюємо таку невеличку форму, яку потім можемо трошечки підрівняти, в якій ми можемо і запікати наші оці мішечки відбивні. Тобто як варіант, або ж так, або ж так. Така форма може бути не тільки тефлонова, може бути і силіконова. Найголовніше те, що вона просто дасть можливість тому соку, який буде виділятися із наших мішечків, зберігатися, власне, там, де вони запікаються. Отже, тепер ми приступаємо до формування. Для цього нам необхідно взяти один шматочок відбитого м'яса,
звільняємо його від плівки. І одразу ж ми будемо на цей шматочок, як не дивно, перекладати шматочки часнику по центру. Потім будемо злегка-злегка присолювати і викладати начинку. Солі небагато, оскільки я казав, що сам твердий сир має в собі сіль. Перекладаємо ложку начинки, підрівнюємо, щоб вона була по центру. І тепер ми можемо додати невеличку дрібку чорного кмину. Після цього ми формуємо сам мішечок. Формуємо його, збираємо краї до центру і фіксуємо шпажками або ж зубочистками. Тобто маємо ось такий результат. Ми повинні все це обережно зафіксувати, щоб верхня частина цього мішечка була скріплена старанно. І потім можемо перекладати у форму для запікання. Коли ми сформували ці мішечки, ми переклали їх у форми. Духовку я вже розігрів до температури 200 градусів. Єдине, що нам варто, зробити кілька крапельок на поверхню цих мішечків, капнути олії. Бажано, щоб це була оливкова олія, ароматна. Можна також використовувати домашню, нерафіновану олію, яка буде мати гарний аромат. Після цього ми ставимо їх запікатися хвилин на 30. Тепер же, коли у нас практично готові наші мішечки, ми повинні порізати шматочки хліба, на яких будемо їх подавати. Можемо одразу ж їх перекладати на тарілочку і вже гарячі мішечки викладати на хліб. При бажанні цей хліб ми можемо також і підсмажити у тостері до рум'яної скоринки. Можемо також змастити чи то кетчупом, чи вершковим маслом, чи майонезом, що вам більше подобається. Ось мішечки вже підсмажились. І тепер ми можемо їх викладати на підготовлені шматочки хліба. Як ви бачите, вони надзвичайно легко відстають від форми. Єдине, що ми повинні позбутися отих шпажок, якими ми фіксували ці мішечки. Тепер у нас є чудовий такий варіант, що у нас зверху м'ясо, яке дуже ароматне, яке дуже смачне, а всередині дуже смачна начинка. І тепер ми ці мішечки перекладаємо на шматочки хлібу і подаємо до нашого сніданку, до чаю, до кави, до кефіру, до йогурта, що вам більше подобається. Я вам бажаю смачного, вдалого дня, до зустрічі, до побачення. Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Ми хочемо нагадати вам, що сьогодні вівторок, 5 лютого, і уявіть собі, що це такий собі особливий день, тому що це день безпечного інтернету. І у 2018 році саме до святкування такого дня долучилися 140 країн світу. Цей день в Україні є одним із ключових для поширення ідей безпечного користування інтернетом та сучасними цифровими технологіями. Так, і Національний комітет Дня безпечного інтернету в Україні запрошує долучитися до спільного проведення цього свята у вашій родині, в закладі освіти, місті, організації, країні, світі. Що ви можете взагалі зробити? Ви можете завантажити логотип «День безпечного інтернету 2019». Також ви можете провести різноманітні зустрічі, обговорення, тренінги, форуми, конференції, також класні години, батьківські збори, квест із безпеки онлайн. А також ви можете повідомляти про те, що ви долучилися до цієї
акції і з таким хештегом «Безпечний інтернет». Також ви можете створити собі обіцянку щодо безпечного користування інтернетом для 2019 року і можете взяти участь у спеціальному челенджі, який теж називається «Безпечний інтернет». Протягом нашого сьогоднішнього ефіру ми будемо говорити саме про те, як зберігати безпеку в інтернеті, як попіклуватися про правильний пароль, що робити, коли вас можуть зламати. Ми приготували для вас багато цікавої, повірте нам, корисної інформації, тож залишайтеся разом з нами, а поки що вмикаємо музичну перерву. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 5 лютого, температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі місцями по області туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, атмосферний тиск підвищений, наступної доби повільно зростає. Статиме. Відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, невеликий антициклон із заходу зумовить прояснення, нічна температура може знизитися до 0,2 градусів морозу. Вдень 0,2 градуси тепла, слабкий вітер північного та північно-східного напрямку, суттєвих опадів не очікується. Надалі до кінця тижня відбудеться подальше поступове зниження температурного фону і без суттєвих опадів. Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Я хочу вам нагадати, що сьогодні ми говоримо про інтернет, про безпечний інтернет. І ось у цьому контексті хотіла згадати про професію, котра набирає обертів, стає популярним у нашому сторіччі, а саме копірайтер. І детальніше розібратися взагалі із цим фахом нам допоможе сьогоднішня наша гостя. Вітаєте, у нас Таня Козловська, і уявіть собі, вона копірайтер. Доброго ранку! Доброго ранку! Та, насправді, хто такий копірайтер? Тому що часто їх плутають з СММщиком. Яка взагалі між ними різниця? Копірайтер – це, скажімо так, 20% від СММника. Тому що СММник, коли багато людей підписують там СММник, ну, я сумніваюся, що це людина справді СММник. Тому що СММник – це і копірайтер, і фотограф, і айтішник, і контент-менеджер. Він і спілкується з людьми. Тобто, ну, не може одна людина насправді якісно поєднувати усі ці риси. І копірайтер – це людина лише, яка пише рекламні тексти. Яка пише тексти для брендів, для сайтів. Є дуже багато там підрозділів копірайтингу, там, наприклад, SEO-копірайтинг або продаючий копірайтинг російською. Там. Тобто там є дуже багато там свій рендерінг, але СММник – це більш широке поняття. Ну дивись, Тань, для того, щоб так от зрозуміли наші телеглядачі, тобто копірайтер і СММник – це, по суті, люди, котрі займаються веденням сторінкою в соціальних мережах. Так, якоїсь компанії, фірми, тобто якогось бренду, так? СММник, він працює лише в соціальних мережах. Копірайтер може працювати для сайту або для будь-якого іншого веб-порталу, тобто він не обов'язково прив'язаний до соціальної мережі. Тобто копірайтер ширше таке поняття і ширші обов'язки? Ну, це взагалі різні професії, тобто СММник може бути копірайтером, але, ну, але це про різне. Ти, от твоя специфіка, в чому заключається твоя робота? Це ведення сторінок чи ведення сайтів? Я не веду, я пишу для них, тобто я пишу для різних брендів, для різних закладів, для там, підприємств, для якихось просто проєктів, яким потрібні там тексти про себе їхні, про якийсь товар, про якусь послугу, тобто, але я не веду при цьому. Тобто я відправляю їм текст, вони дають там мені певні технічні завдання, я їм відписую, ми працюємо над цим текстом, я їм надсилаю, а далі вони там з ним вже роблять, що їм хочеться. А взагалі, наскільки складно опанувати таку професію? Тому що, я так розумію, курсів відповідних немає. Да, на жаль, як так ніде ні в університетах, ніде не навчають копірайтингу, навіть на рекламних спеціальностях, як такого.
прямого дотику з соціальними мережами і копірайтингом немає. Є безліч курсів, але знову ж таки, коли великий якийсь клас, ну, і ти на невідомого копірайтера, на якийсь невідомий курс, ну, наскільки це логічно, наскільки це правильно і чи це допоможе, а йти на якогось великого відомого копірайтера, це дуже великий зал, 4 тисячі осіб, ну, навряд чи звідти якусь інформацію візьмеш. Вся інформація є в інтернеті, заходь, шукай, намагайся писати, і навпаки, самоосвіта, вона набагато краще, ніж ходіння по курсам, тому що ти бачиш, які є варіанти, і ти можеш розуміти, в яких випадках що можна використати, а в яких не можна. На курсах це все зжимають, да, тобі фільтрують інформацію, але ну, через те, що тобі фільтрують, ти отримуєш її менше. По суті, ти сама здобувала знання, ти сама відшуковувала літературу. Наскільки складно взагалі до деталей опанувати цю професію? Бо коли приходиш в університет, по суті, перед тобою є люди, котрі там проводять якісь дослідження, наукові роботи, певний час, і вони знають, тому що можливо важливо, що ні. Тут перед тобою купа, море просто літератури і інформації. Скільки тобі знадобилося часу? Наскільки складно було опанувати професію? Я, мабуть, не знаю, ну це жарт. Колись в мене був знайомий, який продавав машинні масла. Це вічна історія. Він каже, і це був десь приблизно 14-й рік, коли продажі через соціальні мережі ще не були такими популярними. Він каже, ти знаєш, я все хочу продавати машинні масла в Інстаграмі. Я кажу, ти взагалі нормально з головою дружиш? Машинні масла, Інстаграм, де логіка? А він каже, ну давай, ну просто мені цікаво. Він зробив там сторінку, і я писала для цієї сторінки. І я вже не пам'ятаю, що я там писала. Це були щось там, ну, такі тексти, що вони там класні там, для цих машин, там, вони підходять там, для таких, хто там моделей. І просто він один раз каже, що давай ми почнемо щось таке, якось, може, з креативи, там, вже, ну, тобто там була невелика партія, але якось він хотів її наче продати. І я написала текст формату, що типу, наші масла настільки класні, що їх купують фуд-фотографи для того, аби фотографувати їх з млинцями. А тоді був просто на піку популярності фуд-фотографії, всі знали, що млинці не поливають медом, поливають машини маслом. І ми так сміялися з цього тексту. Він каже, я тобі просто пророкую копірайтерську роботу, я тобі пророкую, що ти будеш працювати із закладами там, різними харчування, там, ресторанами. Оце десь з того воно почалося. І потім так повільненько. А потім, коли я зрозуміла, я навчалася на журналістиці, коли я зрозуміла, що в душі я журналіст лише там зовсім трошеньки, і реклама мене перетягує на свій бік, я зрозуміла, що треба писати в рекламі. Ну, ось як, наприклад, догодити з рекламним текстом саме от аудиторії, на яку вона зорієнтована? Є свої, якби, ключі. Для того, щоб писати для будь-якого бренду, потрібно зустрітися із тим, хто його там автор, засновник і так далі. Ти маєш знати цільову аудиторію, їхні інтереси. Тобто ти приблизно, якщо ти, наприклад, пишеш для, ну, наприклад, для ресторану, да, дорогого, ти маєш мислити як людина, яка місяць заробляє там 10 тисяч доларів. І ти маєш розуміти, що ці слова використовувати в такому тексті не можна. А цей жарт вона може не зрозуміти, тому що вона не дивиться там ті новини, вона не читає таку інформацію. Тобто ти приблизно маєш орієнтуватися на цю людину, під неї підлаштовуватися. Я завжди кажу, що копірайтер – це майже актор, тому що він за день переживає там до 15 життів, під кожен текст намагаючись там вжитися, помислити, наскільки він підійде, не підійде. Ну, як взагалі сприйме його аудиторія, тому що дуже часто ми переписуємо, я переписую тексти, я надсилаю одні, там де щось не зайшло, кажуть, ми не розуміємо це слово, наприклад, там каже хазяїн, там, ми не розуміємо це слово. Все, ми переписуємо, тому що якщо не розуміє власник бренду, то відповідно цільова аудиторія навряд зрозуміє. Ну, бувають моменти, коли ми говоримо, ви ж зрозумієте, це ж там дітки, там 16 рочків, вони зрозуміють, ну тоді добре, ладно, хорошо. Тань, ну ти правильно сказала, що кілька ролей, але я так розумію, що почерк є, так? І якщо, наприклад, ми говоримо там, можливо, ну, про Черкаси, нехай, да, там не будемо підійматися до України, там, та, до закордону, наприклад, Черкаси і, наприклад, люди, черкащани підписані на кілька сторінок. І ти якось змінюєш цей свій стиль для того, щоб не було помітно ведення однією людиною кількох сторінок? Я дуже часто так відкриваю сторінки, просто дивлюсь, що не схожі тексти. Більш того, я намагаюся запам'ятовувати, які теми я піднімала і про що я писала, щоб на інших профілях десь хоча б випадково це не зачепити, а якщо зачепити, то так дуже побічно. Я не знаю, наскільки прослідковується мій почерк, тому що навіть коли своїм знайомим кажу, ти знаєш, а я от пишу там для такого проєкту, вони, що, серйозно? Кажу, да, серйозно, а що таке? Та, ну, ми б догадалися б ніколи в житті, якби ти не сказала. Ну, кажу, клас, значить, хорошо. Якщо ви мене знаєте, ви не здогадалися, що це я пишу, ну, вони кажуть, а як би ми здогадалися? Ну, кажу, може там якісь там словечки або ще щось? Та, ні, ну, не знаю нічого такого. Ну, тобто, і... Ти чудова актор, ти розумієш, так? Так, можливо. Тобто, просто
я тут і я там в текстах, іноді це зовсім ну, не я. Я писала для проєкту, коли потрібно було писати ломаною російсько-англійською мовою. І там я зовсім не я, тому що там нема узгоджень, нема ком, нема нічого, половина слів англійською, половина російською, неправильні закінчення. Тобто там ніхто не здогадався, що то взагалі людина писала, що то не через Google перекладач там його робили. Та ну взагалі, скільки тобі потрібно часу, щоб написати, наприклад, один текст? Ну, один текст це близько 3 речень, 3-5 речень. Нормальний такий текст для копірайтингу. Ну, в копірайтинзі може бути і одне речення. Але все одно приблизно вникнути в фото, тобто мені потрібно завжди візуалізувати. Я вникаю в фото і приблизно ну, хвилин 5. Якщо буває так, що телефонують, треба терміново, бо тут вже все, гайки закручують, масла не вистачає. Я кажу, хорошо, дайте мені 2 хвилини, будь ласка, дайте, я зараз налаштуюся, бо я ж тут не можу перемкнутися. Ну а загалом у мене був рекорд за 6 годин, я написала, мабуть, 200 текстів, треба було терміново здавати. Треба було терміново здавати, і ми в такому форматі працювали. Мега мозг. Розкажи, будь ласка, загалом про мінуси цієї професії, тому що, знаєш, поки людина не спробувала себе у чиїсь іншій шкірі, вона та що копірайтер, що там текст написати? Да я набаяю там за 3 секунди. Взагалі, специфіка цієї роботи то мінуси, які ти спостерігаєш? Перший мінус – це те, що я працюю вночі, тому що мені потрібна повна тиша. Є копірайтери, які нормально працюють в кав'ярнях, їм не заважає шум, вони абстрагуються, я не вмію працювати в такій атмосфері, мені потрібна тиша. І десь приблизно тільки після 6-8 вечора я починаю працювати. Тобто в мене, в принципі, збитий режим. І в мене ну, немає як такого ні свого графіка, ні робочого графіка. Я кажу, що я фрілансер, і в мене багато вільного часу. Да. Але будь-якої миті тобі можуть телефонувати і сказати, що о, терміново треба. Або там телефонують взагалі, кажуть, нам треба було на вчора. А якщо вже кажу, телефонуйте сьогодні. Там ми вчора забули. Ну, кажу, добре, будемо придумувати. Тобто ну, немає ніяких часових рамок. Ти постійно десь... в режимі онлайн. Да, і при цьому ти маєш постійно багато читати, багато дізнаватися, бо ну, від того, наскільки ти в курсі новин, залежить від того, наскільки якісно ти напишеш там копірайтинг. Ну, будь-який текст, тому що, наприклад, якщо всі говорять про той самий Adult Challenge, а ти десь там забув в якійсь кав'ярні або десь чомусь його згадати, то вважаєш, що ти вже випав життя, тому що, да, людям воно вже набридло, вони вже не хочуть ні ту Adult, чуть вже все. Але все одно, поки ну, воно докотилося, якщо ти пропустив десь якусь новину, то все, ти вже пропустив дуже багато. Тань, ми дуже вдячні тобі за те, що ти прокинулася так рано, тому що для людини, котра працює вночі, прокинутися і прийти до нас на прямий ефір – це надможливість, тому дякую за спілкування. Дякую. Ну що ж, наша колега із закарпатської філії Суспільного вже поспішає поділитися з вами інформацією про інтернет-покупки. Тож, їй слово. А ваше серце колотає, коли ви забираєте інтернет-покупку з пошти? Я впевнена, що так. І дуже часто такі хвилювання не є безпідставними. Нарідко річ, яка зображена на картинці інтернет-магазину, і річ, яку ми отримуємо в результаті, має багато відмінностей. Як не потрапити до рук шахраїв, та як стати досвідченим інтернет-покупцем? І так, фото товару на неперевершеній моделі. За необхідності трохи фотошопу. Плюс низька ціна, можна додати коментарі задоволених покупців. І вуаля, як мінімум 10 охочих на цей товар уже знайшлося. Ось він, найлегший спосіб, як обдурити недосвідченого покупця. Нам завжди здається, що все найгірше може трапитись будь-з ким, тільки не з нами. І тільки спробувавши самим цей огидний смак шахрайства та обману, ми починаємо застерігати та давати поради іншим. Стосунки покупця і продавця у мережі дещо відрізняються від звичайних. Дуже часто вони будуються тільки на сліпій довірі, яка може зіграти з вами злий жарт. Ви часто замовляєте речі або техніку через інтернет? Я ніколи не замовляю через інтернет нічого. Був якийсь у вас гіркий досвід? Ні, досвіду не було, я не довіряю цим речам. Не часто. А чому? Ну, не довіряю просто. Довіряєте. А був якийсь гіркий досвід, що так? Ну, в знайомого мого був. А, тобто ви так? Так, звичайно. Я остерігаюся підробки. Не дуже часто, але все-таки замовляю. Ні. Не довіряєте? Чи просто не доводилося? Не доводилося. Ні, я не пробувала навіть якось. Я не довіряю їм. Ну, іноді буває, що замовляю. А як давно замовляєте? Чи був у вас гіркий досвід, який можна? Не було. Не було ні разу? Ви такий щасливчик? Ну, типа, да, лакібой такий. Ніколи не обманювали. Ніколи не замовляли.
була до таких щасливчиків? Там тобі ні разу такого не було, що вас... Ні, вони казали, там, заплатіть. Я спочатку думав, типа, а, заплатіть, ви не прийшлете, всяке таке. Але потім присилали постійно. Я заказував для одних словаків два компакти групи «П'ятниця» з Харкова. Пам'ятаєте таку? Так, так. І вони по-чесному прислали. Ой, дуже рідко це було десь одного разу. А що, гіркий досвід маєте чи Ну, я прихильниця краще поміряти, пощупати тканину, чим через інтернет. Подружки мали гіркий досвід. Мій інтернет-шопінг розпочався декілька років тому. До того часу я категорично відмовлялась замовляти щось по інтернету. Тоді мною керувало тільки одне – страх. І ці постійні думки – а якщо мене обдурять? А якщо не вгадаю з розміром? Але достатньо було мені замовити одну річ, як наступні вже просто самі одна за одною прибували на відділення пошти. Майже всі мої покупки можна вважати успішними. Окрім одної. Одного разу я теж клюнула, як то кажуть, на яскраву картинку. Ось ці джинси я чекала довше, ніж власний день народження, на яке, до речі, і хотіла їх одягнути. В результаті море сліз і викинуті на вітер гроші. Прийшов не те, що неправильний розмір. Прийшли джинси, які, напевно, ідеально сиділи б хіба що на якомусь прибульцеві. Після цього випадку я винесла для себе декілька правил, які раджу і вам. І так, перед тим, як замовляти щонебудь по інтернету, спочатку зв'яжіться з продавцем. Неважливо, чи це буде листування, чи розмови по телефону. Попросіть реальні фото товару. Якщо людина через якісь причини не може одразу надіслати фото, то все ж не поспішайте і дочекайтесь їх. Далі, якщо це можливо, то домовтесь з продавцем про повернення товару в разі браку чи неправильного розміру. Якщо ви замовляєте одяг, то повинні точно визначити свої параметри. Наступна і дуже важлива порада. Після оплати покупки обов'язково збережіть чек, аби у разі якогось непорозуміння ви легко могли підтвердити свою покупку. Зрозуміло, що найчастіше жертвами злодіїв стаємо ми. Довірливі дівчата, знайомтесь. Це Богдана. Ця дівчина теж частенько нишпорить різними інтернет-магазинами і інколи може годинами шукати потрібну її річ. Рік або півтора тому назад почала так замовляти. А що наштовхнуло тебе? Ну, перш за все те, що, наприклад, на наших ринках або в наших крамницях не завжди є такі продукти, такий товар, який би хотілося купити. Ну, от на протязі всього цього періоду, чи був у тебе якийсь такий гіркий досвід, з яким ти можеш поділитися? Ну, так, був гіркий досвід буквально недавно, тиждень назад, замовив по інтернету колонки. Ну, це перший раз, коли я замовляю техніку по інтернету. Дуже переживала, приблизно тиждень до того переписувалася із продавцем, уточняла дату, уточняла коли, як, чи будуть справні, чи не справні. Але врешті-решт прийшли мені минулого тижня ці колонки, і вони виявилися несправними. Абсолютно, там одна колонка була абсолютно несправна, вона навіть не підключалася до комп'ютера. Тобто, на жаль, зіткнулася з таким гірким досвідом покупок через інтернет. Ну, трохи раніше замовила спортивний костюм, теж прийшов зовсім іншого кольору, ніж я замовляла. Але ну, з ним я, наприклад, не хотіла витрачати свій час і нерви, тому залишила, як є. От колонки я збираюся сьогодні-завтра надіслати продавцеві, оскільки вони мені, ну, якщо вони несправні, вони мені не годяться. Я щиро вірю в те, що вся ця інформація вам стане в пригоді. А взагалі купувати що-небудь в інтернеті – це дуже зручно. Тут можна знайти речі, які довго шукали, або продати те, що вже давно припадає пилом в шафі. Головне – робіть це чесно і правильно. Ну, тепер про інтернет-покупки ми знаємо все. І продовжуємо тему інтернету, хочемо розповісти про цікаві факти із соціальних мереж. Уявіть собі, досить така кумедна ситуація відбулася нещодавно. На день народження 16-річної німкині пройшло 15 тисяч осіб. Чому, власне, вийшла така ситуація і звідки в неї взялося скільки друзів? Дівчина вирішила запросити своїх найближчих, найдорожчих друзів не завдяки телефонному дзвінку там, чи смс-ці. Вона вирішила зробити таке запрошення в інтернет-мережі. І, знаєте, коли в соціальній мережі пишеш повідомлення і відмічаєш там, або навіть на поштову скриньку, відмічаєш кількох людей. І ось вона не прибрала оцей клік надіслати повідомлення всім.
І відповідно кількість друзів, яка у неї була, і отримала саме запрошення на день народження. Такі відповідальні були її друзі, або, можливо, всі так хотіли прийти до неї на день народження, що вони не змогли їй відмовити, і натомість замість там 5-7 осіб до неї прийшло 15 тисяч людей. Я уявляю її очі, коли вона відкриває двері, чекає там 10 гостей, а в неї 15 тисяч. Ну, я думаю, навряд чи Вікторія прийшли всі одночасно. Я думаю, її очі були здивовані тоді, коли через кожну хвилину до неї хтось телефонував, і вона ходила відкривати двері. Ну і, власне, весь день народження був заключений тому, що вона постійно відчиняла комусь двері. Ну, ти знаєш, а ще чим цікаві соціальні мережі, що вони допомагають. Ось, наприклад, 11 тисяч друзів в мережі Twitter допомогли дістатися англійцю Полу Сміту від Британії до Нової Зеландії без єдиного пенсу в кишені. А все, що йому знадобилося, це доступ до інтернету, де він оголошував, куди він буде подорожувати, які місця відвідувати. Відповідно, люди його і приймали на ночівлю, його годували. Тобто людина, не витративши жодних грошей, просто так подорожувала собі, насолоджувалася за допомогою, знову ж таки, соціальної мережі. Ну, ось, Вікторія, дуже така цікава річ була запропонована одним із таких бургер-закладів. Вони запропонували певні кількості, ну, взагалі своїм підписникам, щоб вони видалили у себе із друзів десь 10 людей приблизно. За це вони отримають безкоштовний бургер. І ось таку акцію підтримали, уяви собі, 55 тисяч Facebook-користувачів. Ось всі хотіли безкоштовного бургера. Так, ну слухай, класно. Ну, далі ми будемо говорити на більш серйознішу тему, як взагалі захистити свій акаунт у соціальній мережі, тож дочекайтеся, буде дуже цікаво. Я думаю, що це буде корисна інформація для кожного з вас. Ну, а зараз вмикаємо для вас музичну перерву і свіжий випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 5 лютого, температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі місцями по області туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, атмосферний тиск підвищений, наступної доби повільно зростає. Статиме. Відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, невеликий антициклон із заходу зумовить прояснення, нічна температура може знизитися до 0,2 градусів морозу. Вдень 0,2 градуси тепла, слабкий вітер північного та північно-східного напрямку, суттєвих опадів не очікується. Надалі до кінця тижня відбудеться подальше поступове зниження температурного фону і без суттєвих опадів. Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Я хочу нагадати вам, що сьогодні Міжнародний день безпеки в інтернеті. А саме тому до нас на гостину ми запросили фахівця, який розповість нам про те, як уберегти свій акаунт від різноманітних загроз. Сьогодні у нас в гостях Олег Репетило, менеджер проєктів. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насправді, останнім часом є такий популярний різновид шахрайства, як фішинг. Його мета – це отримати інформацію, конфіденційну інформацію кожного користувача. Це може бути пароль, логін або ж навіть платіжні картки. Як взагалі захиститися от від такого виду шахрайства? Дивіться, насправді фішинг, саме власне назва фішинг, вона означає риболовля, по суті. Да? І так само, як в звичайній риболовлі, де рибалка використовує певну наживку, щоб впіймати рибу, отримати певну користь, фішинг так само переслідує ту ж саму мету. Людині підкидають певну наживку. Якщо вона її заковтне, то, власне, той, хто цю наживку закидав, він отримає певну користь. Як це може відбуватися? Да? Основною метою фішинга є отримати доступ до певної конфіденційної інформації, як ви вже і сказали. І, ну, скажімо так, головним призом може стати, наприклад, доступ до вашого банківського рахунку. Але, ну, доступ до якихось сервісів, до яких ви маєте доступ, це теж корисна річ і може бути використана з абсолютно різною метою. Тому
Фішинг, він дуже поширений сьогодні, і ви можете натрапити на фішинг, власне, як ходячи по сайтах в інтернеті, так і, наприклад, вас можуть впіймати через ваш через вашу електронну пошту. Елементарний приклад – це коли ви отримаєте лист, підписаний начебто вашим банком. Да? Ви намагаєтесь зрозуміти, що відбувається. Там йдеться, наприклад, у нас відбулася якась проблема в системі безпеки, і ми потребуємо, щоб ви зайшли, ввели свої дані доступу для того, щоб ми змогли підтвердити, що ви там є нашим користувачем, до прикладу. Ви натискаєте на посилання, переходите на сайт, який виглядає дійсно як сайт вашого банку. Тобто відтворений до найменших дрібниць. Це не є складно, і це є головною умовою для того, щоб ви повірили в те, що відбувається насправді. Да? Ви вводите свої дані користувача в форму реєстрації, і ну, далі там можуть бути абсолютно різні сценарії, тому що на цьому етапі уже зловмисник отримав ті дані, які йому потрібні. Доступ до вашого рахунку. Ну, з банком, скажімо так, це найгірша ситуація. Таким чином можуть намагатися отримати доступ до вашого аккаунта в соціальній мережі, до вашого аккаунта в пошті, тому що насправді ну, доступ до вашої пошти – це теж дуже важливо. Сьогодні дуже багато сервісів, вони зав'язані на ваш поштовий аккаунт. Маєте доступ до аккаунта людини поштового, маєте доступ до багатьох різних сервісів, де людина зареєстрована. Тому що ви можете відновити пароль і отримати доступ. Саме тому фішинг дуже небезпечний. І, власне, ну, для того, щоб убезпечити себе від таких речей, не треба панікувати, скажімо, в першу чергу, не треба панікувати. Якщо ви отримаєте повідомлення, що ваші там персональні дані знаходяться під загрозою, вам треба щось зробити для того, щоб їх убезпечити, в першу чергу треба заспокоїтися і перевірити цю інформацію. По-перше, від якого імейлу прийшов цей лист? Тобто я не думаю, що компанія Facebook буде розсилати свої листи, особливо настільки серйозні, да? Від якогось там facebook@gmail.com. Ні. Обов'язково домен має відповідати тій компанії, яка надсилає цього листа. Обов'язково переконайтесь, що facebook.com, наприклад, да, або gmail.com. Тому що інколи фішери використовують такий прийом, вони купляють, скажімо так, сабдомени. Далі, навіть якщо ви перейшли на наступну сторінку, ви клацнули на посилання, обов'язково подивіться на адресну строчку. Те ж саме. Адреса має відповідати чітко тому сервісу, який заявляє, що це вони прислали листа. Не ведіться на те, що сторінка виглядає абсолютно так само, як ви звикли бачити її кожен день. Вивчіть адресу, від якої прийшов лист, дослідіть адресу цього сайту, коли ви на нього перейшли. Що далі? Далі, навіть якщо все дуже схоже на правду, якщо дійсно у великого сервіса стався виток інформації, вас просять вжити якихось заходів, то перше, що ви маєте зробити, подивіться новини про цей ресурс. Як правило, великі сервіси одразу повідомляють про такі інциденти. Немає новин, почувайтеся трошки спокійніше в цей момент, досліджуйте ситуацію спокійніше, це вам допоможе не потрапити на гачок до злодіїв. Так, це ми зрозуміли із емейлами, так? А ось, наприклад, у соціальній мережі дуже багато, наприклад, взломів відбувається там на сторінках Інстаграму, чи, як ви казали, вже Фейсбуку. А як можна вберегти себе від того, що тебе зламають і з твоєї сторінки почнуть закидувати пристойні речі, непристойні речі, які взагалі тебе не стосуються? Дивіться, насправді ситуація з соціальними мережами дуже цікаво, тому що в соціальних мережах люди більш схильні робити те, чого вони не роблять в звичайному житті. Що я маю на увазі? Це ділитися конфіденційною інформацією. Людина в звичайному житті навіть не уявляє собі підійти до незнайомої людини, сказати, я мешкаю за такою адресою, і завтра я їду у відпустку, у мене вдома нікого не буде. Але в соціальній мережі ми мало того, що повідомляємо дуже часто, де ми мешкаємо різними методами, перший день нашої відпустки, мільйон фотографій з нашої відпустки тут же на нашій сторінці. І підпис «Я на Мальдівах» там, або «Я ще десь». Да?
І, власне, людина, яка має доступ до вашого аккаунту, а це, в принципі, не так складно зайти і подивитися, яка відслідковує вас, яка зацікавилась потенційно вашою квартирою, це не гірший випадок, але це може бути. Вона знає, де вас в даний момент немає, це вдома, і де ваш дім є. Тому ну, спеціалісти з кібербезпеки, вони насправді рекомендують в соціальних мережах зберігати максимальну конфіденційність, наскільки це можливо. Ні адреси, де ви мешкаєте, ні тим більше свіжих статусів про вашу відсутність в країні. В країні, в місті і так далі. Я знаю, що фотографії з відпустки дуже хочеться пошарити на своїх друзів, похвалитися тим, що ви зараз на пляжі, вони десь на роботі. Але краще почекайте, приїдьте додому, відберіть класні фотки і тоді їх запостіть. Це безпека вас, вашої оселі, вашого майна. Да, тому ну, кілька порад із безпеки в соціальних мережах. Да? По-перше, переконайтесь, що у вас в профілі не вказано вашу адресу. Тобто в Фейсбуці це зробити можна указати, але це не потрібно. Наступне. Коли ви створюєте будь-які заходи, на які ви запрошуєте друзів, особливо 15 тисяч друзів, як да, ми сьогодні згадували, я думаю, проблема була в основному в тому, що іменинниця вона поставила точку на мапі з вказівками, як її знайти. Ага. От. І навіть якщо в вашому профілі немає адреси, але ви створюєте якийсь захід і запрошуєте друзів, так? І ставите точку, де вас знайти, а потім в вашому таймлайні, у вашій стрічці новин, можна продивитися, знайти отаку подію і зрозуміти, де вас шукати. От, тому переконайтеся, що цього у вас немає, повидаляйте таку інформацію. Да, другий момент – це те, що в Фейсбуці, знову ж таки, ви можете вказати свій телефон в профілі. Він, насправді, Фейсбуку для деяких речей потрібен. Але його не обов'язково повинні бачити інші люди. І є таке налаштування в Фейсбуці, що такий номер телефону маю бачити тільки я, і він буде використовуватися тільки для службових цілей. Відповідно, мінус імовірність, що у вас з'явиться якийсь невідомий друг, який вам телефонуватиме. Ну, або, знову ж таки, знання вашого телефону може бути ну, черговим кроком в ланцюжку отримання від вас вигоди. Як ви знаєте, за допомогою телефона дуже часто зараз здійснюється доступ до онлайн-банкінгу. І якщо зловмисники знають ваш телефон і є певні методи його у вас вкрасти, власне, то це буде першим кроком до того, що ваш банківський рахунок опиниться під небезпекою. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що дали скільки класних практичних порад для наших телеглядачів, тому що насправді вберегти себе хочеться, а скільки спокус, як ви сказали, дуже багато. І часом навіть ми не замірковуємося над тим, що нашій сторінці може загрожувати якась небезпека, і не тільки сторінці, а й нашому банківському рахунку. Тому дякуємо вам за поради. Спасибі. Будь ласка. Дякую за спілкування. Ну, а наша колега вже готова поділитися з вами інформацією про Інстаграм. Тож дивимось. Продовж останніх років Інстаграм заполонив світ. Всі голівудські та українські зірки являються активними користувачами та охоче діляться своїми світлинами. Ми вирішили поцікавитися в пересічних черкащан, наскільки вони активні в цій соціальній мережі. Раніше ще була тенденція просто, і як-то так і пішло. В 2016-му, тому що ВК закрили. Виставляють мої друзі фотографії, діти. Я смотрю теж і оцінюю, пишу коментарі, стараюсь бути в курсі событий. Інстаграм почав користуватися дуже сильно, коли пропав ВКонтакті. Просто для того, щоб переписуватися. Ми займаємося освітою за кордоном, і на сьогоднішній день вся молодь проводить дуже багато часу в соціальних мережах, а власне і в Інстаграмі. Тому це є досить таким непоганим механізмом для того, щоб достукатися до людей. Звичайно, користуємось. Я зареєструвалася з ціллю того, щоб ну, мої діти часто виставляють туди свої фотографії, і я дивлюсь на що вони, чим вони живуть, і що їм там подобається, не подобається, що їдять. Юлія Норовкова активно користується Інстаграм протягом 5 років. Після того, як її подруга вмовила зареєструватися, дівчина не уявляє жодного дня без соціальної мережі.
це одна із найпопулярніших соціальних мереж у світі, і там дізнаюсь і багато корисної інформації, слідкую за життям знаменитостей, якихось особистостей, які цікаві лише мені, та й кожна людина, я думаю, мотивується саме цим принципом, що дізнатися корисну інформацію, подивитись, хто куди з'їздив, якусь пораду вичитати. Окрім того, що Юлія активно публікує фотографії, вона користується новинками соцмережі, тобто сторіс, надаючи перевагу миттєвому ефекту. Все ж таки, в сторіс я частіше фотографії публікую, тому що в основу профіля вже потрібно більше підбирати фотографії. Наприклад, якщо сторіс можна на 24 години запостити якийсь там момент свого життя, то в основний свій профіль, то, звичайно, щось дуже важливе і дуже запощую те, що хотілося, щоб запам'яталось. Сторіс у мене розмовні сторіс більше користуються популярністю, їх більше людей дивиться, ніж фото. І порушую там якісь теми, які мені цікаві. Наприклад, філософські, це, звичайно, стосунки, любов, життя, відносини, ставлення до якихось речей. Дуже гарні відгуки, вірніше, велика активність на сторіс там, де моя киця. Всім подобається домашні киці, а якщо ще знімати якісь цікаві з ними сторіс, то ось так. Ще одним нововведенням в Instagram є можливість проводити прямі трансляції. Колись була в мене спроба проводити прямі трансляції, але вони не набрали популярність, скажімо так. Можливо, тому що в мене мало підписників в Інстаграмі, можливо, тому що тема комусь була нецікава, чи там час непідходящий. Але на моїй сторінці, саме на моєму профілі, це не актуально, скажімо так. З кожним роком черкащани все активніше користуються Інстаграм. Ця соціальна мережа підкорила не тільки молодь, але й дорослих. Вони охоче слідкують за тенденціями та не пасуть задніх. Ну, а ми продовжуємо говорити про безпеку в інтернеті, і тут в цьому контексті ми не можемо не згадати про фейкові новини, тобто неправдиві. Відомий український блогер, редактор сайту фейкових новин Роман Голубовський зазначає, що найважче розпізнати спеціально створену дезінформацію, яку сьогодні дуже часто продукують саме російські медіа. Насамперед потрібно навчитися скептично ставитися до будь-яких новин в інтернеті чи у соціальних мережах, тим паче шокуючих, скандальних повідомлень. І дуже багато є новин, наприклад, щодо збору коштів. Потрібно цю інформацію перевіряти і бути налаштованим певним чином, знаєте, так, із аналітичним таким критичним мисленням, тому що можете перейматися через цю новину, а насправді її і не існує. Так, і ще дуже важливо знайти перше джерело повідомлення. Якщо є новини, є посилання на конкретну людину, перевірте, чи насправді ця інформація є, наприклад, на її аккаунтах або в соцмережах. Ну і не плутайте факти із коментарями, якщо взагалі хочете поширити якийсь допис, існує як мінімум ймовірність того, що ви можете перевірити, наприклад, на всеукраїнських медіа певних, де достовірна інформація. Якщо три джерела, уже таких, знаєте, досить відомих, котрим можна довіряти, поширили цю інформацію, отже, ви також можете сміливо поширювати, це є вже факт, а не фейкова якась новина. Так, і ще важливо вивчати англійську мову. Потрібно перевірити правдивість цього повідомлення безпосередньо на інтернет-сторінках першого джерела. Тобто, а для цього, ясна річ, потрібно добре володіти іноземною мовою. Далі ми ще продовжимо говорити про інтернет-безпеку, тож залишайтеся разом з нами, а поки що музична перерва та випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 5 лютого, температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі місцями по області туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, атмосферний тиск підвищений, наступної доби повільно зростатиме. Відносна вологість повітря зменшиться.
За прогнозом синоптиків, невеликий антициклон із заходу зумовить прояснення, нічна температура може знизитися до 0,2 градусів морозу. Вдень 0,2 градуса тепла, слабкий вітер північного та північно-східного напрямку, суттєвих опадів не очікується. Надалі до кінця тижня відбудеться подальше поступове зниження температурного фону і без суттєвих опадів. Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми говоримо про інтернет, безпеку у інтернеті. Так, я думаю, чи не кожен із вас користувався або щось шукав якусь інформацію в Гуглі. От Google традиційно опублікував глобальний звіт про найпопулярніші запити у пошуковику українців за 2018 рік. Ну, і як ви думаєте, яким найпопулярнішим було введення, так, що вводили, чим цікавились українці? А це чемпіонат світу з футболу. На другій позиції новий сезон серіалу «Мажор», а на третій – конкурс «Євробачення 2018». Крім того, українських користувачів Google традиційно ще цікавили нові фільми року. Зокрема, це український серіал «Школа», «Поліцейські з Рубльовки» і «Олімпіада 2018 року». Також зазначається, що у категорії «Персона» українці найчастіше шукали інформацію про трагічно загиблу акторку дизель-шоу Марину Поплавську. Крім того, у 2018 році українці шукали інформацію про Єгора Кріда, Йосипа Кобзона, Бориса Апреля, а також видатного вченого Стівена Хокінга, а також Меган Маркл. Ну і покупкою року в Україні стала така іграшка, як «Бейблейд». Також українців цікавило придбання нового тюнера Т2, квитки на потяг і біткоїни. Так, а які ж питання ставили Google? Ось найцікавіше, найчастіше хотіли дізнатися, як завантажити відео з YouTube, зробити слайм і підключити Т2. Також цікавилися, чому затримують пенсію, м'ясо корови називається гав'ядиною і в Одесі чому випав жовтий сніг. А також намагалися з'ясувати, що таке біткоін, кір, томос і рейнграція. Угу. Ну, Вікторія, мені здається, що ось ми б з тобою, якби були, наприклад, користувачами Google, ми б писали, чого не розуміє моя бабуся. Це було наше з тобою найпопулярніше, можливо, питання. І просто зараз я пропоную ввести таке запитання у нашу наступну рубрику і дізнатися цікаві слова. Вчора була у бабусі, кажу бабусі, ба, твоя внучка міс популярність, в мене 500 підписників в інстаграмі. Кожен день викладаю нові фотки. Кажу, я вже справжня блогерша, бачу, бабуся починає хреститися. Ти б ще їй сказала лайк на мою сторіс. Це ж бабуся, вона такий сліп не розуміє. Для початку поясни, що таке соціальна мережа. Соціальна мережа – інтернет-співтовариство користувачів, об'єднаних за будь-якою ознакою на базі одного сайту. Основна мета – надати можливість для спілкування з людьми, які знаходяться на далекій відстані, обмін фотографіями, відео та музикою. Впевнений? Краще тоді одразу пояснити, що таке Інстаграм, бо соціальні мережі різні за спрямуванням. Інстаграм – соціальна мережа, що базується на обміні фотографіями, дозволяє користувачам робити фото, застосовувати до них фільтри, а також поширювати їх через свій сервіс і низку інших соціальних мереж. Є одним із найпопулярніших сервісів у мистецтві айфонографії. Не розумію, за що ти любиш Інстаграм? Фейсбук вже зручніший, там можна швидко написати особисте повідомлення, а не лише фото переглядати. Фейсбук у перекладі з англійської означає «книга облич» – найбільша у світі соціальна мережа. Користувачі Фейсбук мають можливість створювати профілі з фотографіями, списками інтересів, контактними даними та іншою особистою інформацією. Вони можуть спілкуватися з друзями та іншими користувачами за допомогою приватних та загальнодоступних повідомлень і чату. Також користувачі можуть створювати і приєднуватися до груп за інтересами. Фейсбук? Можливо. Але я чула, що перше місце посідає Твіттер. Коротко, ясно і неймовірно швидко.
Твіттер походить від англійського слова «твіт», що означає «цвірінькати», «щебетати». Соціальна мережа, яка дає змогу користувачам надсилати короткі текстові повідомлення, використовуючи SMS, служби миттєвих повідомлень і сторонні програми клієнти. Це так, Твіттер – одна з чудових соцмереж, яка не займає багато часу, а Ютуб – це ж взагалі тільки прийду додому, можу приклеїтись до екрану комп'ютера не менше, ніж на годину. YouTube – популярний сайт, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Користувачі можуть додавати, передивлятися і коментувати відеозаписи. Служба містить як професійні, так і аматорські відео. Завдяки простоті і зручності використання YouTube став одним із найпопулярніших місць для розміщення відеофайлів. О, в мене теж є свій канал на YouTube. Часом викладаю нові відеоролики, які самостійно знімаю на телефон. Проте, знаєш, нещодавно я відкрила для себе нову мережу. Pinterest мені дуже подобається. Pinterest – соціальний фотосервіс, де користувачі виставляють зображення речей, які їм цікаві. Після того, як картинки завантажені на Pinterest, вони називаються пінами. А колекції до них належать дошки. Місія сайту – об'єднати весь світ за інтересами. Бідна бабуся, скільки всього їй доведеться вивчити, щоб порозумітися з тобою. А я зареєструю її в якусь соцмережу, мабуть, їй сподобається. Що ж, любі глядачі, тепер ви будете якомога більше знати про соціальні мережі. Ну, а ще більше зараз потрібно батькам знати не тільки про соціальні мережі, загалом про інтернет і скільки часу дитина проводить за комп'ютером, зокрема, сидить у інтернеті. Тому що інтернет може досить таки негативно впливати взагалі на психіку дитини і на її розвиток. Так, ми знайшли статистику на основі наукових досліджень, яка здивує, напевно, багатьох. Ось 78% українських дітей 6 років і більше користуються інтернетом. 24% батьків не знають про те, що їхні діти виходять в інтернет через мобільні телефони. 9% батьків не підозрюють, що їхні діти користуються інтернетом через мобільні телефони батьків. І 8% батьків не знають, що їхні діти відвідують інтернет-клуби. А я продовжу цю статистику. Дивіться, 27% дітей дізналися, що в інтернеті з ними контактували незнайомці. 30% із них пішли на контакт. А 28% висилали фото віртуальним знайомцям і 7% ділилися в інтернеті інформацією про родину. Ти знаєш, мене зацікавила дуже ця тема, зокрема, тема інтернет-залежності у дітей. І в наступній рубриці нашій постійній батьківський чат я дослідила цю тему, тож пропоную подивитися. У сучасному світі інтернет – важливий інструмент для пошуку інформації, навчання та спілкування. Коли батьки дають в руки дитини будь-який гаджет, щоб вона не заважала їм займатися своїми справами, вони відчиняють двері до інтернет-залежності. Якщо дитина засиджується в інтернеті і їй подобається та гра в онлайні або ж скачена гра, то значить, що вона в житті не отримує тих емоцій, які вона отримує, граючи в цю гру. Емоції дуже необхідні, бо вони провокують вироблення гормонів, які необхідні для життєдіяльності організму, чи то дорослого, чи малого. І, відповідно, дитина, яка стає залежною від якоїсь гри або від якогось інтернет-ресурсу, їй не вистачає цих гормонів для життєдіяльності. Батьки школярки Юлії Хоменко ще 3 роки тому зрозуміли важливість цієї проблеми. Саме тому обмежили дні та години, проведені в інтернеті. Мені батьки не дозволяють у будні дні грати у планшеті і та різних гаджетах, і взагалі в мобільні ігри, а тільки у неділю. Тобто, коли в суботу я зроблю вже всі уроки на понеділок і на інші дні, я зможу пограти трішки. Мама Юлі радить наповнювати життя дітей різноманітними подіями – відвіданнями виставок, семінарів, курсів, театрів та інших цікавих місць і подій. Організовувати пікніки, займатися спортом, при можливості відвідувати місцини, в яких ще не були. Завдяки спільному часопроведенні діти забувають про існування інтернету. В неділю ми дитині дозволяємо на свій розсуд використовувати комп'ютер, але це все умовно.
Тобто ми розуміємо, що цілий день дитина не може сидіти за комп'ютером, тому що це впливає на зір і так далі, тому подібне. Тому бажано, я рекомендую батькам переключати увагу дітей, можна в цей час піти разом до кінотеатру, до музею, просто прогулятися. Може, хтось каже, що не вистачить коштів, так, може, не вистачить. Можна просто наліпити вареників разом, подивитись телевізор, прочитати книжку, а хто не любить читати, то можна послухати. Це буде розвивати увагу, уяву, фантазію. Тобто фантазуйте, батьки, переключайте увагу дітей з комп'ютера, спілкуйтеся з дітьми і буде все гаразд у вас. Такої ж думки дотримується і психолог Вікторія Гуро, а також додає, що зв'язок із батьками дуже важливий для кожної дитини. Для того, щоб не виникала залежність у дітей від комп'ютерних забав якихось, краще за все переглядати якусь частину разом з дитиною нам, дорослим, і розказувати, показувати, що тут може бути корисним. Від залежності класно виліковує, навчи мене, будь ласка. Я доросла, я мама, і я не розумію, як можна там приготувати щось. І навіть хлопця, сина можна попросити, щоб він знайшов у тому ресурсі, яким він користується, щось корисне для дому, для своєї родини або ж для себе чи своїх однолітків. Не користуватися не можна, забороняти теж не можна, бо буде ще гірше. Але якщо ви вже помітили, що дитина конкретно там зависла, і вона не цікавиться нічим. З школи бігом треба включити гру, в школі вона включає гру, і вчителі про це говорять батькам, то це сигнал того, що дитина потребує батьківської уваги найбільше. Це вже є хворобливою залежністю, і тут можуть допомогти психологи, можуть допомогти соціальні працівники у школі. І якщо батьки користуються тим самим інтернетом, вони можуть для себе знайти дуже багато корисних порад, рекомендацій від різних спеціалістів. Інтернет зараз дуже великий, багатий на різні лайфхаки, як допомогти власній дитині впоратися із інтернет-залежністю. Проблема інтернет-залежності у школярів схвилювала і команду черкаських IT-фахівців. Саме тому вони розробили мобільний додаток, завдяки якому батьки зможуть контролювати не тільки час, проведений в мережі, а й відвідуваність різних сайтів. Типова ситуація, дитина дивиться мультики, а батьки в цей час відпочивають, дитина не кричить, не галасує, вона дивиться мультики, але вони викликають величезну залежність. Прийшов час лягати спати або снідати, або робити уроки. Кажуть, давай, зупиняйся. Дитина не може зупинитися. Батько бере або мати бере свій девайс, відкриває додаток Kids Locks. Звичайно, він заблокований, щоб дитина не могла сама відкрити його. Я відкриваю або своїм пальчиком, або кодом. Відкриваю девайс, який я хочу контролювати, і перевожу його в режим закритий, локдаун. І дивіться, що раз, пропали мультики, і закривається девайс, і дитина вже не може нічого зробити з цим девайсом. YouTube пропав, його немає додатку. Все. І навіть якщо він відкрив свій телефон, він не може це зробити. Так? Все, тому що воно в режимі локдаун, в режимі повного відключення. Є три режими: режим батьків, коли все дозволено, режим дитини, де ти вибираєш, що дозволено, а що ні, і режим повного відключення, де все відключено. Так? І в нас є певні налаштування, режим сна. Кожен день з 8 вечора до наступного дня, 8:30 ранку, девайс виключений. Там. Режим школи, коли ти виставляєш деякі додатки, які треба тобі для школи, відкриті, а всі інші, всі ігри закриті. Маючи двох дітей, Віктор Євпак також радить влаштовувати своєрідну відпустку від гаджетів. По-перше, експериментую спочатку на своїх дітях, перед тим, як пропонувати іншим. Ми бачили, що інколи, якщо в нас є можливість, якщо є час, і якщо, наприклад, у мене є відпустка, і я можу замінити, тому що дітям дуже важливо не просто забрати, а замінити цей час гаджетів на якісний час з батьками. У мене була відпустка на тиждень, і ми зробили так званий цифровий детокс. Повністю забрали всі гаджети, телевізори, все, були разом, і замінили цей час гра.
грою в настольні ігри, дуже багато проводили часу спортивною там іграми на вулиці, катались на лижах і так далі, спілкувалися, співали, робили все, що завгодно, але не для гаджетів. І інколи це така перезагрузка. Для нашого організму інколи ми робимо такий піст, да, перед Великдем, і це також перезагрузка. Це цифровий піст, який також треба робити, я думаю, 2 рази на рік, як мінімум, щоб дитина також бачила, що в неї немає цієї залежності від гаджетів. Будьте для дитини провідником в інтернет, а не навпаки. А ще покажіть, що реальне життя набагато цікавіше, ніж віртуальне. Ну, власне, Вікторія, я тобі хочу сказати, що ти зробила дуже хорошу роботу. Ти дослідила, як забороняється у родині, ось у Юліної, так? Не можна, якщо ти дивилась сюжет, ти повинна бути уважна, тому що не можна забороняти, а треба навпаки підтримувати і спілкуватися. Добре, я виправляюсь, Вікторія, я зрозуміла твої натяки. І ще дуже класно, що у нас в Черкасах розробили ось такий класний додаток, який дозволяє батькам все ж таки робити певні обмеження, тому що ми знаємо дітей, сьогодні вони кажуть, так-так, ми не будемо сидіти в інтернеті, а вже думками вони заходять у гру і грають там. Тому класно, що у нас є саме такий момент контролювання. Так, ну а ми продовжуємо говорити і про інтернет, і в цьому контексті не можемо не згадати про нашу постійну рубрику «Слово дня», в якій ми вивчаємо слова черкаських нацменшин. Ну і я думаю, що сьогодні у нас безпека все ж таки в інтернеті, тому оберемо саме цю лексему для дослідження. Так, отож, польською буде «безпечноство в інтернеті», а румунською буде «сікюратіте пі інтернет». Угу. А ось вірменською «безпеке увс інтернетце», булгарською «сигурносте в інтернеті». Ну що, ще одне слово ми кладемо до своєї скарбнички знань. Сподіваємося, що сьогодні ви взяли для себе багато цікавої, а головне, у нас була корисна інформація, як вберегти себе від інтернет-шахраїв, так, як все ж таки зберегти свій аккаунт. Ви зрозуміли, що не завжди потрібно вказувати геолокацію, де ви знаходитеся, не завжди потрібно скидувати фотографії, де ви саме зараз відпочиваєте, забувайте про те, що потрібно на своїх сторінках у соціальних мережах писати вашу адресу проживання, контактні. Номер телефону. Так, номер телефону. Тому це буде краще для вас, для вашої безпеки. І також ми сьогодні дізналися про таку цікаву професію копірайтинг, тому що копірайтер. Взагалі, в чому особливості цього фаху? І тепер ви знаєте, що коли ви відкриєте, наприклад, в інстаграмі якусь сторінку якогось закладу чи якогось бренду, то ви будете знати, хто писав цей рекламний текст. Так, ну ми дякуємо вам за те, що ви сьогоднішній день, вівторок, провели разом з нами. І хочемо, аби ваш день був насичений тільки позитивною, хорошою інформацією. Ну, взагалі, хорошим, приємним спілкуванням. Не забувайте радіти життю, не забувайте ігнорувати якісь неприємності, які з вами відбуваються. Це треба для вашої сили духу, для того, аби ви робили певні висновки. Але то не варто того, аби занадто нервувати. Так, а ще не сидіть вдома, тому що на дворі чудова погода, ну, порівняно з тим, яка була тиждень тому, тому ви можете відвідати різноманітні заходи, тому що… Ні, я забороняю вам, сидіть вдома. Вікторія, ну ти ходила взагалі, ось цими калюжами бродила. Давайте ми нашим телеглядачам зараз, хоча б поки що, поки все розтане сніг, 3 дні посидіть вдома, а потім вже на вихідних ідіть гуляти. Так, але вдома є така спокуса, як інтернет, тому я наголошую на тому, що є потрібно. Є ще книжки. Ну, добре, поки ми з Вікторією тут будемо сперечатися, ми хочемо побажати вам все ж таки гарного дня. Дякуємо, що були разом з нами. Бувайте, зустрінемося завтра.